події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Знову під куполом. Нардепи повернулися до парламенту після новорічних свят. Чи робочий в обранців настрій? Доленосне рішення. Британський парламент готується проголосувати за угоду щодо Брекзиту. Що буде, якщо депутати скажуть «ні»? Не досватали, чому Іванка Трамп не стане президентом Світового банку та про яку посаду буде мріяти. Знову під куполом, але не всі. Народні обранці повернулися після зимових канікул до парламенту, принаймні частина з них – зала напівпорожня. За що ж мають намір голосувати нардепи та що вдалося ухвалити сьогодні – про це далі. Перепочивши на новорічні свята, нардепи знову повернулись до парламенту. Щоправда, лише на 4 робочі дні. А далі в обранців офіційна відпустка – міжсесійна. А поки міксують засідання Погоджувальної ради з роботою під куполом, розбираються з порядком денним та роздають настанови. І в мене є заклик, що якщо люди сьогодні для себе прийняли рішення, що вони йдуть на вибори, нехай офіційну відпустку оформлять, це буде чесно, і йдуть тоді відпустку, а не роблять вигляд, що вони голосують. На сьогодні в сесійній залі присутні понад 20 потенційних кандидатів в президенти. Відповідно, кожен буде коригувати свій порядок денний роботи в Верховній Раді під політичний порядок денний, адаптовувати під свою політичну програму. Мій прогноз, що голосуватимуться ті законопроекти, які будуть на 90% об'єднувати зал. Поки що порядок денний схоже такий, що і справді може об'єднати. До прикладу, у четвер є цілий блок питань, що стосуються статусу військовополонених. Єдине, що наразі видається спірним, це проект закону щодо зміни релігійними громадами своєї підпорядкованості. Ми кажемо просто, що якщо хоче громада кудись перейти, як це має відбуватися, скільки має за це рішення або проголосувати, або висловитись, як це реєструється і так далі, і так далі. Мене турбує норма, яка наразі ухвалена комітетом, про те, що переход може відбуватися за згодою більше половини від прихожан. Ми вважаємо, що така норма хоча б мала містити 2/3, бо 2/3, очевидно, буде виражати більшість, а половина може бути, на жаль, використана для рейдерства, що не є добре. Чим менше буде, повторюся, держави в цьому, тим краще. Держава має зробити одне – це забезпечити безпеку і порядок, безпеку, насамперед, вірян усіх, усіх громад без винятку. Не може парламент втручатись в справи церкви. Держава відділена від церкви по Конституції. І якщо ми не хочемо втручання політиків, то це треба припинити, завершити. І політики можуть ходити в церкву, як прості міряні. Помолився і пішов сюди. А якщо в цю політика робиться на тому, що давайте перейменуємо церкву, або там ця церква добра, ця погана і таке інше, то чекай біди. Те, що церква, питання церкви використовується діючим президентом як елемент передвиборчої кампанії, це ганьба. Це неправильно, і це запорука, і це крок до релігійного конфлікту. Ми будемо проти. Втім, зараз законопроект на стадії розгляду у профільному комітеті, і остаточної версії документу ще немає. А між тим, нардепи не забувають і про свої політичні вимоги, які знову можуть перерости в ультиматуми та відмову за будь-що голосувати. Ось свіжий звіт Міжнародного валютного фонду по Україні. Ми його уважно вивчили. Тут 111 сторінок із додатками. Це фактично пакт про зовнішнє управління українською економікою. Чіткий план, як не дати Україні фінансово впасти і не дати шансу економічно піднятися. При цьому, підписавши новий меморандум, українська влада зобов'язується ще підняти ціни на газ з 1 травня на 20%. Проте вимоги поставити на розгляд тарифні постанови поки в парламенті ігноруються. Натомість сьогодні нардепи голосували за ряд соціальних законопроєктів, як то відпустка для усиновлювачів. Проте документи ухвалені лише у першому читанні. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал «Інтер». На Волинь до Кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку привезли Томос. У храмі відбулася святкова літургія на честь утворення Православної церкви України. У подячному молебні взяв участь і президент. Петро Порошенко ще раз подякував вірянам за молитви про надання Томосу та наголосив, що з отриманням історичного документа процес створення церкви лише починається. В той же час я як президент гарантую, що той, хто прийме рішення і залишиться в церкві, яка зберігає єдність з російською церквою, це його вибір.
Подобається він, не подобається, його вибір буде захищений. Але я так само гарантую захист кожному і кожній парафії, яка прийме рішення приєднатися до нової церкви. Норвезькі компанії збільшують інвестиції в Україну, особливо в енергетичну галузь. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з представниками норвезького бізнесу. Зараз в Україні працюють понад 50 норвезьких компаній, а двосторонній товарообіг щороку зростає. Покращення інвестиційного клімату в Україні залишиться одним із головних завдань уряду і надалі, наголосив прем'єр. Наприкінці місяця він уперше поїде до Норвегії з офіційним візитом для участі у бізнес-форумі. У нас є абсолютно цікаві сфери, де ми можемо бути успішними як дві країни, як два національних бізнеси. Але можу сказати і також, що за останні декілька років і риторика бізнесу змінилася. Я пам'ятаю перші зустрічі з бізнесом, коли було багато питань, не повернення ПДВ або якісь інші зловживання, численні перевірки. Сьогодні вже таких питань, слава Богу, немає. Тобто це говорить про те, що все більше і більше нормального клімату буде всередині країни. Це означає, що бізнес буде розвиватися. Повна енергонезалежність України через 5 років. Такі цілі ставить президент Петро Порошенко. Під час візиту на Волинь він заявив, що вже торік країні вдалося скоротити споживання газу до 10 мільярдів кубічних метрів. Це вдвічі менше, ніж у попередні роки. В 17-му році Україна спожила 14 мільярдів кубів імпортного газу. До цього споживали і 22, і 30. 14 – це вже реальна робота, яка була проведена. Моя мета за наступні 5 років – Україну зробити енергонезалежною. Ми маємо свої потреби задовільняти своїм газом. І треба припинити, щоб хтось крав цей газ, а потім списував це на державний борг. Тарифи на газ цілком реально знизити в 4 рази. На цьому наполягає Сергій Каплін. Нардеп запевняє, що його команда має покроковий план, як зробити ціну на вітчизняне паливо не більшою за 2,5 тисячі гривень за тисячу кубів. Також Каплін не вдоволений новими правилами надання субсидій, адже кількість отримувачів пільг різко знизилася. Просто людям не видають відповідні довідки, просто забороняють в рамках комісії відповідні заходи, відповідні санкції. У продовження цього субсидійного, газового, тарифного геноциду продовжується додатковий геноцид, пов'язаний із створенням окремих інститутів на базі Міністерства соціальної політики, які тепер будуть наче патрульні контролювати, скільки ж отримує копійок, підкреслюю, копійок, гривень нещасних, кожен простий українець. Українських моряків залишили під вартою до 24 квітня. Таке рішення сьогодні оголосив Лефортовський суд Москви. Полонених розділили на 6 груп. Слухання справи щодо кожної четвірки проводили в різних залах. Захист українських моряків планує оскаржувати вирок у Європейському суді з прав людини. Засідання триває від самого ранку. Судді заявили про закритий процес і попросили всіх вийти із зали засідання. Клопотання захисту змінити підсудність на військовий суд відхилили. Полоненим морякам не дозволили покинути клітку і сісти поруч з адвокатами. Посилаючись на Женевську конвенцію, моряки відмовилися свідчити. Російські власті не хочуть, щоб позиція захисту, тому що українські моряки є військовими, що російські власті послідовно нарушають Третью Женевскую конвенцию, звучало открыто. Это, ну, своего рода политический страх перед правдой. Підтримати полонених до Росії приїхали родичі та європейські дипломати. Небайдужі під стінами суду влаштували поодинокі пікети. Рідним все ж вдалося поспілкуватися з моряками особисто, коли суддя пішла до нарадчої кімнати. До суду разом з родичами військових прибула й український омбудсмен Людмила Денісова. Це судилище над нашими військовополоненими моряками. Вже всі вказівки отримані судом, і які прийме такі рішення, які потрібно прийняти для пана президента, щоб він посилив свою справу в цьому питанні для того, щоб все ж таки докази мати, що наші військовополонені моряки – це звичайні злочинці, які порушили якісь кордони Російської Федерації. Ми розраховуємо саме на міжнародний тиск. Я не юрист, не хочу оцінювати, але досвід показує, що жоден з українських і політв'язнів, і хлопців, які утримуються,
на території Російської Федерації за рішенням суду додому не попав. Як відомо, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українські судна та екіпажі поблизу Керченської протоки. Усі 24 моряки визнали себе військовополоненими. Юлія Касян, Катерина Сривкова, подробиці, телеканал Інтер. Акція на підтримку полонених моряків відбувалася в Одесі біля російського консульства. Щоправда, не минулося без інцидентів. Активісти намагалися облити паркани і ворота диппредставництва червоною фарбою. Потім втрутилися правоохоронці, почалися сутички. У підсумку фарбою забруднилися як мітингарі, так і копи. 2 учасників акції затримали. Перевірки Мінкультом Української православної церкви призводять до нових звинувачень. Зокрема, чиновники стверджують, що у Києво-Печерській лаврі священники нібито втратили 10 цінних реліквій. Що відбувається насправді? Дивіться далі. 30 років тому, в період з 1988 по 1991 рік, УПЦ передали 829 реліквій. Релігійні предмети та інші церковні реліквії заповідник Києво-Печерська лавра передав у постійне користування тодішньому наміснику Києво-Печерської лаври Єліферію. Тоді предстоятелем Української православної церкви був Філарет, який пізніше очолив УПЦ Київського патріархату. Реліквії передали 2 новоствореним фондам. До першого увійшли головні християнські надбання, а в історико-допоміжний відправили неоціненні раритети. Як саме відбувався розподіл, вирішував заповідник. Хоча, згідно з офіційними документами, 829 предметів передали лаврі в постійне користування. Наступним намісником став митрополит Павло. Питання, чому Мінкульт не опікувався долею реліквій майже 30 років, риторичне. Аудит приміщення лаври в УПЦ вважають політичним тиском влади. Про це сьогодні на прес-конференції заявив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Усі деталі розкаже Юлія Жешко. Згідно аудиту Мінкульту, священників звинувачують нібито у втраті 10 реліквій. Звинувачення також стосується і незаконних забудов на території монастиря. А в УПЦ на це відповідають: споруди не нові, а зведені іще на старих фундаментах. Ми нічого не спортили, нічого не знехтували. Навпаки, ми відремонтували те, що нам перейшло. Сьогодні проти людей, проти церкви, проти світу, самого Бога в першу чергу вистають всі сили зла. Але ми повинні бути набагато мудрішими, ми повинні переносити все з любов'ю, з терпінням, з радістю, що в лаврі робиться, що робиться з нашими священниками. Це є прикладом. А жить де було? Не було де жити. Ми з батюшка вже все прийшов, він послушником прийшов. То там були в 50-му корпусі, жили половина електриків займала, половина якась лабораторія. То ми вже день там ходили до їх по воду навіть. Наших опонентів я розчарую. Ми свою міру патріотизму проявляємо, і ми в свою святиню всі пожертви людські вкладаємо, і все це ви можете прийти і побачити. Ініціативи проведеного аудиту Мінкульту і нібито зникнення реліквій оцінили колишні працівники заповідника лаври. Вони запевняють, якби знали, що відбуватиметься, провели б аудити ще 25 років тому. Я в заповіднику, тобто в музейне об'єднання, спочатку було це музейне об'єднання, працювала 30 років, поки ми отримали назву «Національний заповідник». Значить, при мені, це в 88-му році, ми передавали ікони 88-89 рік. Я була в комісії. Треба пригласити фондовиків, щоб вони все-таки пояснили. Ну, а владика Павло в цей час не був, ми другим намісникам передавали ці ікони. І не було такого за весь час моєї роботи. Окрім простих громадян, підтримати священнослужителів приїхали й політики. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко запевняє, довіряти варто тим, хто був свідком подій 30-річної давнини. А аудит церкви вважає політичним тиском. Йде наступ на Українську канонічну церкву. І така череда випадків почалися з Печерської лаври. Намагання Міністерства культури розірвати договір, згідно з яким вони користуються 2 храмами. Потім почалися визови в СБУ. І далі, от коли перейшли сюди, то намагаються звинуватити. Зробили перевірку і пустили чутки, що щось зникло.
Все це така масована політика, намагання залякати служителів церкви. Політики впевнені, що будь-який тиск на церкву необхідно зупиняти та припинити використання владою релігійного питання. Ми підтримуємо і молимося за наших політиків, тому що вони повинні бути в стороні руководителів економіки, життя, соціального служення. Ну, ми ніяк не даємо їм свої центральні указання і що-то як поступати. Ну, вони просто хочуть возмутити в чоловічих серцях бунт проти предстоятеля церкви, це в першу чергу. Далі, щоб люди не вірили священникам. Ми вважаємо, що політики повинні бути як прості миряни і ні в якому разі не ініціювати якісь там церковні дії, які сталися останнім часом. Вони не мають права втручатися в справи церкви. Якщо б церковники самі вирішили об'єднатися і створити єдину церкву, то це можна було б тільки привітати. А коли це діється під тиском політика, а тим паче діючого президента, який використовує цю тему як передвиборчу програму, він же особо цього не приховує. 4 роки він не думав про церкву, а на останньому році президентства вирішив об'єднати. І тоді от філіал Константинополя, який з'явився у нас в країні, він якраз є результатом дій президента по своїй передвиборчій програмі. Це цинічно, тому що церковна тема не повинна бути використовуватись політиками. І хто цим займається, він гніває Бога. Юлія Жешко, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Сьогодні ж правоохоронці заявили, що пожежу, яка сталася вчора на території Києво-Печерської лаври, вчинив безхатько. Зловмисника затримали, виявилося, що споруда належить заповіднику Києво-Печерська лавра. Аби отримати коментар керівництва, ми звернулися до очільників заповідника, відповіді поки не отримали. Нові рейтинги кандидатів у президенти оприлюднила сьогодні Агенція суспільно-політичних досліджень і комунікативних стратегій. Згідно з опитуванням, якщо б вибори відбулися найближчої неділі, результати виглядали б так. За Юлію Тимошенко готові голосувати 15% тих, хто піде на дільниці. На другому місці Володимир Зеленський з майже 12%. Лідера опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка підтримують 9,5% респондентів. Далі з невеликим розривом йдуть Анатолій Гриценко, нинішній президент Петро Порошенко та лідер радикальної партії Олег Ляшко. Контролювати виборчий процес в Україні відтепер будуть не лише правоохоронці, але і громадські активісти. Організація «Стоп корупції» презентувала власну ініціативу «Стоп політичній корупції». В рамках програми планують стежити за процесом голосування та виборчими дільницями по всій Україні. Участь в ініціативі беруть не лише громадські діячі, але і юристи та журналісти. Вы можете участвовать также. Это не обязательно организация, но это если просто обыкновенные граждане, которые хотят поменять что-то в нашей стране, чтобы наша страна наконец-то стала независимой. Мы плануем найближчим часом створити прес-центр, де будемо регулярно повідомляти про ті порушення під час проведення виборчої кампанії, які, на жаль, будуть відбуватися. Кожен охочий може відправити адміністратору сайту, і потім ця інформація буде розповсюджена, або фотографії, або відеоматеріали, які тим чи іншим шляхом повідомляють про певні порушення. Ми також будемо зараз долучати юристів на волонтерських засадах. І я вам скажу, серед поважних професійних юристів багато охочих, які готові до цього долучитись, для того, щоб створити таку гарячу лінію, щоб кожен охочий міг подзвонити, міг проконсультуватись. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Станом на 18-ту годину бойовики двічі обстріляли наші позиції. Били переважно з гранатометів. Українські армійці були вимушені відкривати вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Затаїлись, чекають. Техніка гудить, збираються, скаплюються. Що-то рішають, що-то думають. Провокацію устраюють по вечорам, ночі особливо. Під Мар'їнкою групи бойовиків підходять до наших траншей на відстань 50 метрів. Відкривають вогонь зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів. Особливо непокоїть наших бійців пересування бронетехніки з того боку. І наші це добре чують. В основному гусенічне. Бехи, може, танки навіть. Ну, не видно, вони збираються за териконами. А тут не видно, за териконами. Просто вул стоїть по ночам, особливо передвиження.
Поруч уже передмістя окупованого Донецька. Щодня у напівзруйнованих будинках там роблять так звані лігва ворожі снайпери. Вчора ледь не влучили в Олександра. От пуля просвістіла його. Стрілюють весь час, відкрита місцевість. Це снайпери або одноглазі, ми їх називаємо, з териконів. Там просматрюється це все діло і стріляють, ну, регулярно. Тому ми там сильно не ходимо і вас не запрошуємо. На сусідній позиції була чергова вогнева атака ворога. Один боєць поранений у ногу. Противник, за даними розвідки, намагався зайти у тил у цьому районі. Розслаблятися тут небезпечно. Провіряють нас. Знаходимося ми на позиціях чи не знаходимося. Населення, ну, да, тут дома стоять, люди ж проживають. Тобто, можливо, люба цивільна особа може проходити і в цей час случайно, випадково, можливо, зачепити її. Ранковий мороз відступає, раптом потепління. Погода на Донбасі дуже мінлива, і тепер снігопади та морози змінилися дощем та відлигою. Інакша бойова ситуація. Бійці не зважають. Кажуть, Україну захищатимуть у будь-яку погоду. Жартують на сторожі навіть сніговик біля однієї з позицій. Наш помічник охороняє. Дощик чуть-чуть, нічого, він ще добре стоїть. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. В Одесі сьогодні знову розглядали справу мера Болграда Сергія Дмитрієва. Раніше суд першої інстанції не відсторонив його від посади, однак прокуратура оскаржила це рішення. Усі подробиці у нашому матеріалі. Сергій Дмитрієв – один з наймолодших міських голів в Україні. Йому 40 років. Він представляє опозиційну платформу «За життя». На його підтримку під судом зібралися місцеві мешканці. Вони кажуть, що кримінальне провадження проти Дмитрієва – політичне замовлення. Мені кажется, що це чоловік, який бореться за горожан, бореться за свій город. І він ніколи не поступиться нічим. Вот. Поэтому я так думаю, что это политический заказ. Хотят, в принципе, сместить нашего мэра для того, чтобы провести свои выборы. Прокуратура підозрює, що Дмитрієв начебто вкрав бюджетні кошти, виділені на придбання вантажного автомобілю. Але мер це спростовує і показує – вантажівка у комунальному автопарку. Крім того, чиновнику закидають побиття місцевого підприємця у травні минулого року. Проте свідки це заперечують. Всі обвинення, які ко мені пред'являють, я вважаю, необоснованими. Яка ціль цього преслідується? Ну, скоріше всього, зв'язана більше з виборами, щоб менше було розмов каких-то проти діючої влади. Підтримати болградського мера прийшли й однопартійці. Опозиціонери впевнені, правоохоронці діють за вказівкою зверху. Мовляв, під час виборів владі треба усунути ймовірного конкурента. І, звісно, якщо б сьогодні він пішов на поклон до недійсної влади і сказав би, я присягаю вам на вірність, повірте мені, все це б вже прекратилося. Все те, що відбувається сьогодні вокруг всіх цих подій, свідчить ще об одному – о страхі влади перед своїм майбутнім. Технічна ціль наступна – запугати всіх інших мерів для того, щоб зустрічі Юрія Анатолійовича як кандидата президента проходили, скажімо, в іншому режимі, не в такому благоприятному, як це було в місті Болград. Наразі вже в апеляційній інстанції прокуратура знову клопоче про відсторонення Дмитрієва від посади. Повна зала людей, але розгляд зненацька зупиняється. Виявляється, суддям досі не надійшли матеріали справи. Отже, засідання переносять. Воно відбудеться цієї п'ятниці. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Гірники, які постраждали під час вибуху на шахті в Павлограді 12 січня, досі у тяжкому стані. Життя двох чоловіків під загрозою. В одного обгоріло 60% тіла, в іншого – 40%. Обох прооперували, глибокі рани закрили штучною шкірою. Інших трьох постраждалих вже перевели до стаціонару. Медики кажуть, усі необхідні ліки є, а от запасів крові та її компонентів замало. Тож просять відгукнутися донорів. Дополнительная травма, в частности ожоговая, выводит на свет все те патологические процессы, которые были до этого. То есть нам надо прождать как минимум 2-3 недели, чтобы за это время заэпителизироваться поверхностным ранам. В дальнейшем угроза жизни будет уменьшаться. Снігові кучугури на дорогах на заході України замітає автошляхи. На відео, яке зняв на телефон один із водіїв поблизу міста Радехів на Львівщині, видно, що траса не чищена. Сильний вітер засипає її снігом, хоча обласні служби запевняють, спецтехніка працює. Небезпечно їхати й трасою Рівне-Луцьк. Через снігопад там майже неможливо розгледіти дорогу. Шляховики посипали підйоми піском, але вітер його розвіяв. На одному з відрізків дороги злетіла на узбіччя
кричить багатотонна фура. Водій каже, їхав повільно, проте машину занесло. На горбі було перемотано слизькою, це просто розвернуло мене. Я опинився, самі бачите, де я опинився. Чекаю на трактор вже зранку. МЧС дзвонив, то вони нічого не мають, нічим не допомогли. Понад 160 українців захворіли на грип лише за минулий тиждень. Хоча МОЗ запевняє, що про епідемію не йдеться, у 9 столичних школах уже припинили навчання. До чого готуватися, дізнавався Гліб Гаврилов. У зимовий період зростає кількість хворих на грип всюди, особливо у школах. Хвороба шириться швидко. Кожен третій, хто контактував з носієм інфекції, може підхопити її. Щоб не захворів ще більше учнів, столичні школи почали закривати на карантин. Дуже стрімко кількість захворівших зростає. Наприклад, за один навчальний тиждень, коли ми вийшли з зимових канікул, кількість захворівших учнів зросла на 10%, з 20 до 32. Тому ми вирішили закрити навчальний заклад. У КМДА підтверджують, хворих справді побільшало. Від початку нового року в Києві зареєстровано майже 14 тисяч інфікованих, половина з яких – діти. Чиновники запевняють, попри стрімке поширення недуги, до епідемічного порогу ще далеко. Ситуація динамічна. По вчорашньому дню це було 5 шкіл, на сьогоднішній день це вже 9, з яких 3 школи закриті повністю. І в 6 навчальних закладах окремі класи закриті на карантин. Я думаю, що загального карантину в місті не буде, тому що такими от локальними діями ми зможемо втримати ситуацію під контролем. Лікарі підтверджують, епідемії грипу наразі немає. Цього року українці хворіють на грип так само, як і в січні минулого. Медики наголошують, найчастіше до недуги вразливі ті, хто безпосередньо контактує з великою кількістю людей, зокрема й діти. Найчастіше у хворих діагностують грип та кір, тому й радять вчасно робити щеплення. Я не скажу, что в этом году мы имеем какой-то подъем заболеваемости, который бы отличался от предыдущих 2-3 лет. Подвержены заболеваниям дети организованные, то есть посещающие детские дошкольные учреждения и школы. Щоб запобігти поширенню недуги, керівництво шкіл може самостійно визначити, призупиняти навчання чи ні. Але лише в тому разі, якщо відсутні понад 20% учнів. Гліб Гаврилов, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер. Іванці не бути президентом Світового банку, куди її сватав батько. Чому ця посада звільнилася і які амбітні кар'єрні плани виношує перша дочка Америки? Дмитро Анопченко дізнавався все у Вашингтоні. У Світовому банку великі зміни. Його глава Джим Юн Кім, який керував тут більше 6 років, раптово вирішив покинути посаду, аби зайнятися бізнесом. Піде вже з 1 лютого. За традицією, новим президентом повинен стати громадянин країни, що є найбільшим акціонером Сполучених Штатів, а тому слово за Трампом. І за інформацією газети Financial Times, він хотів призначити улюблену доньку Іванку. Цю новину варто було їй з'явитися. Коментували в новинах всіх телеканалів, до речі, не тільки в Америці. Надходять численні повідомлення, що її кандидатуру розглядають на цей пост. Іванку, президентську дочку, вважають можливою кандидатурою. Чи здатна вона очолити Світовий банк? Те, що спочатку звучить як жарт, насправді цілком ймовірно. Іванка Трамп – те, Іванка Трамп – все, про неї тільки й розмови. Так, постійно таке враження, що це вона – перша леді Америки. І ось зараз, після надиводовгої паузи, Білий Дім зважився ці плани прокоментувати. Заявили, мовляв, преса знову все наплутала. Іванка братиме участь у відборі кандидатів, але не як претендентка, а як радник свого батька. Мовляв, допоможе вибрати правильну людину. Отже, її призначенню не бувати. Співробітники банку вперше зітхнули з полегшенням і обіцяють із 7 лютого розглядати резюме кандидатів і обирати прозоро. А серед претендентів, якщо вже Іванки в списку немає, за попередніми даними можуть з'явитися заступник міністра фінансів США з міжнародних справ Девід Мелпас, глава агентства США з міжнародного розвитку Марк Грін, експосол США при ООН Нікі Хейлі і, що знову створить підстави для упереджених думок, чоловік президентської дочки Джаред Кушнер. А саму Іванку, за чутками з Білого дому, батько спробує висунути в Конгрес, аби звичне прізвище Трамп, нехай і не звідяки йому, так хоч через дочку, не сходило з язиків. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Хвиля арештів у Польщі. Там затримують людей, які закликали до нових убивств після замаху на мера Гданська Павла Адамовича. Один із них заявляв про ймовірну смерть президента Анджея Дуди. Інший погрожував мерам Познані та Вроцлава. Небезпечні повідомлення отримав і міський голова Ольштина. Нагадаю, на мера Гданська в неділю під час концерту накинувся психічно хворий чоловік. Від поранення в серце Адамович помер у лікарні. Вирішальний день для Брекзиту. Менше ніж за годину британський парламент голосуватиме щодо розлучення Лондона та Брюсселя. Рішення депутатів може кардинально змінити долю Брекзиту. Чого чекати від голосування, розкаже Світлана Чернецька. Під британським парламентом особливо людно. У цей вирішальний день зібралися представники обох сторін – за і проти Брекзиту. Саймон Волфіш – співак британської опери. Часто після роботи приходить сюди і завжди з однаковим репертуаром. Виконує гімн Євросоюзу. Саймон не хоче виходу Британії з ЄС і вже подався на німецький паспорт. Мені довелося скористатися сімейною трагедією задля того, щоб забезпечити собі європейське майбутнє. Я нащадок єврейських біженців, які втекли від нацизму, тож на цій підставі можу залишитися громадянином ЄС, отримавши паспорт Німеччини. Хоча переїжджати звідси не хочу. Саймон далеко не єдиний, хто використовує драматичне минуле своїх родичів у боротьбі з Брекзитом. Порівняно з 2015-м кількість британців, які подалися на німецьке громадянство, саме як нащадки жертв нацизму, зросла в 40 разів. У самому парламенті вже п'ятий день поспіль обговорюють угоду з Брекзиту. І лише через 2 години депутати візьмуться до історичного голосування. За всіма прогнозами, угода щодо розлучення між Лондоном та Брюсселем провалиться. А це означає, що майбутнє країни стає ще туманнішим. Існує кілька варіантів розвитку подій. Найочевидніший – вихід з ЄС взагалі без домовленостей. Утім, це тяжко вдарить по економіці країни. Можливі дострокові вибори та переобрання прем'єра. І дедалі більше шансів на проведення повторного референдуму. Якщо парламент проголосує проти цієї угоди, він заведе себе в глухий кут і не знатиме, куди тепер рухатися. Те ж саме й в уряді. Там теж не розуміють, що робити далі. Тож єдиним виходом може бути проведення другого референдуму щодо виходу з ЄС. Хоч є багато людей, які категорично проти цього. Дедалі ймовірніше, що Брекзит не відбудеться в запланований день, 29 березня. І навіть у найближчі півроку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині знову паралізовані аеропорти. Працівники Служб безпеки відмовилися виходити на роботу. Що вимагають і скільки пасажирів застрягли через страйк? Тетяна Логунова докладніше. Рейс до Нюрнберга скасовано так само, як і до Барселони, Хургади і Люксембурга. Роботу одного з найбільших аеропортів Німеччини у Франкфурті на Майні фактично весь день було паралізовано. На зміни не вийшли працівники служб безпеки, які перевіряють пасажирів та їхній багаж. Литовище Франкфурта – одне із 8, де сьогодні страйкують. Крім нього, рейси скасовували також у Гановері, Бремені, Гамбурзі, Ерфурті, Лейпцигу, Дрездені та Мюнхені. За даними об'єднання німецьких аеропортів, страйк завдав клопоту щонайменше 220 тисячам пасажирів. Страйкарі вимагають підвищення зарплати. Зараз вони отримують майже 18 євро за годину, а хочуть 20. Пасажири намагаються демонструвати розуміння. Так, я постраждала від страйку. 3 години діставалася аеропорту, рейс скасували, і тепер я змушена повертатися назад. А завтра все наново. Але я розумію людей, які протестують. Якщо люди отримують недостатньо і страйкують, це нормально. Звісно, шкода, що через ці протести мені доводиться змінювати свої плани. Але що ж, таке життя. Сьогоднішній страйк попереджувальний. Наступного тижня мають відбутися переговори між представниками профспілок і роботодавцями. Якщо сторони не домовляться, співробітники Служб безпеки протестуватимуть знову. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Франції розпочалися загальнонаціональні дебати. На заклик президента по всій країні з'явилися книги скарг та пропозицій, де громадяни можуть висловити свою думку з будь-якого питання. А понад 500 мерів міст зібралися на розмову з Еммануелем Макроном. Про що говорили, знає Олена Абрамович.
Щоб запустити загальнонаціональні дебати, Еммануель Макрон запросив мерів 700 міст до нормандського містечка Ранбуртерульт, що за 130 кілометрів від Парижа. Тут є кілька пекарень, барів та ресторанів і жодного громадського транспорту. На роботу місцеві їздять на власних авто до сусіднього міста за 20 кілометрів звідси. Тож це репрезентативна і вдала місцина для дискусій про головні проблеми жовтих жилетів – податки на пальне, стандарти життя та соціальну справедливість, каже мер. Люди заінтриговані візитом президента. І це правда, адже до містечка, де лише 3 тисячі населення, ніколи не здійснюють таких важливих візитів. Місцеві підприємці про всяк випадок прикрили вітрини і позабирали з вулиць столи та стільці. Раптом демонстранти влаштують бійки. У мерії, як і в інших 5 тисячах районів, з'явились книги скарг та пропозицій. І французи вже почали робити в них записи. На прохання президента Макрона радять, які податки знизити, на що держава має витрачати гроші передусім і чи варто частіше проводити референдуми. Це досить складний і поганий початок, але побачимо. Це має допомогти привнести нові ідеї. Ось для чого це робиться. Але мені здається, у нас трохи впертий уряд. Немає сенсу запускати ці дебати. Жовті жилети все одно не здадуться. Як на мене, це тільки затягує проблеми. Макрон намагається виграти час. Ось і все. Тим часом жовті жилети збираються на під'їздах до міста. Заклик президента до національних дебатів надихнув не всіх. До цього часу він взагалі не слухав нас, ані трохи не переймався. Ми для нього просто пішаки. Він наполягає на своєму, а ми на своєму. Ми його роботодавці. Ми його випробували і зовсім не задоволені тим мізером, який він зробив. Тому хай іде у відставку. Національні дебати з мерами наживо, а з громадянами через книги та інтернет Еммануель Макрон планує проводити 2 місяці. А ще за 4 тижні після цього обіцяє надати свої висновки. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль знову атакував цілі на території Сирії. Цього разу об'єктами бомбардування стали склади зі зброєю та транспортні літаки. А згодом пролунала несподівана заява голови ізраїльського уряду. Подробиці знає Антон Годліб. ВПС Ізраїлю завдали удару по складах зі зброєю, призначеною для ліванського руху Хезболла. І по дорозі розбомбили транспортні літаки, які прибули з вантажем озброєння з Тегерану. Сама подія, скажімо відверто, невидатна, але викликала бурхливий інтерес завдяки ось цій заяві. В останні дні ВПС атакували іранські склади з іранською зброєю у міжнародному аеропорту Дамаска. Серія останніх ударів – доказ того, що ми, як ніколи, сповнені рішучості діяти проти Ірану в Сирії у відповідності з нашими обіцянками. Це, мабуть, вперше за останні років 10 голова уряду особисто підтверджує факт удару по території Сирії. Раніше в таких випадках Ізраїль просто відмовчувався. Тепер усе інакше. Про кожну акцію Збройних сил проти зовнішнього ворога говорять публічно. Багато експертів вбачають у цьому спробу налякати сусідів і застерегти їх від необдуманих дій. На півночі країни триває операція «Північний щит». Сьогодні вранці ми оголосили про виявлення ще одного центрального і, можливо, найважливішого тунелю, проритого через кордон на нашу територію. Таким чином, ми наближаємося до завершення поставленого нами на початку операції «Північний щит» завдання – позбавити Хезболу можливості атакувати з тунелів. Сирія у відповідь на бомбардування звернулася зі скаргою в ООН, вимагаючи засудити ізраїльські удари по своїй території. Незвичайна агресивність, з якою ізраїлітяни діють у Сирії, насправді пояснюється дуже просто. Ізраїль – країна маленька. Висловлюючись мовою військових, немає стратегічної глибини, у разі чого нема куди відступати. Саме тому будь-які загрози, навіть гіпотетичні, Тель-Авів намагається усунути відразу, не чекаючи, коли вони стануть реальністю. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Трирічна Софія потребує допомоги. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Про хворобу батьки дізналися лише місяць тому і одразу вирушили на лікування до Ізраїлю. Аби побороти недугу, потрібно 160 тисяч доларів. Така сума для родини непідйомна. Цю трирічну дівчинку звати Софія. І ще восени ніхто не здогадувався, що грайлива, активна дівчинка буде змушена боротися із страшною хворобою. Про все дізналися випадково. Одного разу помітили збільшений лімфовузол. Зробили обслідування крові і обнаружили в крові захворювання,
і вже далі врач-онкогематолог поставив нам діагноз. Острий лімфобластний лейкоз. Болезнь прогресувала вже там 2-3 місяці. Для всіх це був шок. І ніхто ніколи в житті не мог представити, що це нас коснеться. Вот. Просто всі плакали. Я розумів, що потрібно діяти, потрібно щось робити. Але я переживав, що я не справлюсь з цим. Одразу ж у Києві Софія пройшла гормонотерапію як перший крок до хімії. За 3 дні батьки зробили неймовірне. За допомогою друзів та родичів зібрали перші 40 тисяч доларів на лікування. І дівчинка разом із мамою вирушили у клініку в Ізраїль. Вже місяць Софія проходить там інтенсивну хіміотерапію. Лікування, каже мама, дуже виснажливе, однак ефективне. Це підтверджують і лікарі. Дівчинка поступила в тяжелом состоянии. Девочка приехала в середине декабря прошлого года. За месяц, прошедший с момента начала лечения, состояние существенно улучшилось, и прогнозы в данном случае очень хорошие. Попереду ще тривалий курс лікування майже 2 роки. А поки Софійка з мамою там, батько вдома, попри все, намагається зібрати необхідні кошти, аби врятувати життя донечці. Однак сума для родини непідйомна. Предварительно нам озвучили суму лічення нашого діагнозу за 160 тисяч доларів. Вот. Ми вже насобирали на сьогоднішній день 80 тисяч. Ми звичайні люди від зарплати до зарплати. Тобто у нас там нету каких-то накоплений, каких-то там депозитів, счетов в банки. Тобто цього нічого нету. Нам важна будь-яка допомога і любими сумами. І, к сожалению, суми постійно ростуть. Бойова від народження. Саме так Ігор описує свою доньку. Щоб не сталося, де б не впала, як би не вдарилась, витримає усе. Тож впевнений, з цією хворобою вона також впорається. Курс інтенсивної хіміотерапії вже майже закінчився. Тепер потрібно якомога швидше розпочати наступний етап лікування. Він триватиме 5 років. Батьки просять небайдужих допомогти врятувати їхню дівчинку. Магда Краєва, Сергій Ослендер, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. Допомогти Софії одужати можете і ви. Реквізити зараз на екрані. Їх ви також можете знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Лавина накрила готель в Австрії. Інцидент стався у комуні Рамзау. Снігова маса впала на ресторан лижного курорту. У приміщенні перебувало 60 осіб. На щастя, усі вціліли. В Австрії мете вже 2-й тиждень поспіль. У деяких районах випало до 7 метрів снігу. Тисячі людей, зокрема, і туристи заблоковані у віддалених районах. Усувати наслідки негоди допомагають армійці. Це вже 2-й подібний випадок в Австрії за останній тиждень. Аномальні опади майже по всій Європі. Жертвами негоди стало 20 людей. 32 солдати прибирають сніг з їдальні готелю. Лавина пройшла через її середину. Приміщення повне снігу до самої стелі. Все обладнання знищене. Вибиті всі вікна і двері. Меблі розкидало по всій кімнаті. Для чого мільйони індусів рушили на береги Гангу? Звідки взялася шоколадна річка в Аризоні? Та що в меню Білого дому під час шатдауну? Про це та інше в нашому огляді. У Таїланді підняли у небо літаки, щоб нагнати хмар над Бангкоком. Так сподіваються викликати рятівний дощ, який зменшить критичне забруднення повітря. Густий смог, що виник через суху погоду, вже кілька днів отрує життя мешканцям столиці. Борються з лихом і на землі. Шкідливі випари та пил намагаються змити водометами. Австралії дошкуляє нестерпна спека. Стовпчики термометрів тут вперто піднімаються до позначки плюс 45 градусів. Місцеві жителі охолоджуються як можуть. Люди ринули на пляжі, а от мешканцям зоопарку влаштували примусові водні процедури. Синоптики ж констатують, пекельна спека не поспішатиме покинути зелений континент. Наручний годинник з живими рослинами. Унікальну модель ручного хронографа презентували на виставці в Женеві. Концептуальний зразок – родзинка від одного з всесвітньо відомих виробників розкішних годинників. Автори ідеї сподіваються, що ця модель нагадуватиме людству про спільну відповідальність за майбутнє планети. В Індії розпочалося наймасовіше в світі релігійне свято Кумбха-мела або свято Глечика. Раз на кілька років мільйони індусів вирушають на прощу до священних місць і здійснюють ритуальне омовіння у водах Гангу та інших річок. Обряд символізує очищення душі і тіла і сягає корінням глибокої давнини. Вона
кинула виклик стереотипам модельного бізнесу і підкорила китайський подіум. 56-річна манекенниця Ма Їнхонг стала бажаною учасницею показів найвідоміших брендів. Попри те, що розпочала модельну кар'єру лише 2 роки тому. Девіз з ухвалою прихильниці панк-стилю – бути модною ніколи не пізно. Дизайнери ж навипередки підписують з неї контракти, поза як населення Піднебесної старіше, тож вони мусять орієнтуватися на поважне покоління. А от палестинська дизайнерка одягу вирішила боротися з сексуальними домаганнями. Дівчина виготовляє одяг з написами на кшталт «Не твоя кохана». Вони, на думку майстрині, мають, якщо не відвернути надмірну увагу з боку сильної статі, то хоча б нагадати арабським жінкам про їхні права. Ідея активістки знайшла відгук у серцях палестинок. Товари її бренду купують дедалі більше місцевих модниць. Побенкетували по-президентськи. Дональд Трамп влаштував у Білому домі прийом при свічках і нагодував гостей фастфудом. Причому гамбургери, картоплю фрі та піцу американський керманич замовив власним коштом. Усе тому, що через шатдаун мало не половина співробітників його резиденції у вимушеній відпустці. Гостювали у Трампа чемпіони країни з американського футболу серед студентів. Солодка аварія в Аризоні. Там перекинулася цистерна з рідким шоколадом і на дорогу ринули 150 кубометрів вантажу. Під час пригоди ніхто не постраждав, а от надзвичайникам довелося потрудитися. Шоколад з шосе вони відкачували насосом. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.